Новини в ефірі «UA Поділля». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 6 дітей. З них 5 хлопчиків та дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 4 кг 200 грам, найменша – 2 кг 700 грам. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська, на автодорозі М-12 Стрізнам'янка виявили водія, котрий керував авто в стані алкогольного сп'яніння. Ще чотирьох кермувальників на підпитку патрульні зафіксували у Хмельницькому. В обласному центрі зафіксували дорожньо-транспортну пригоду без травмованих. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 41 випадку порушень правил дорожнього руху. 20 тисяч гривень за місяць з продажі еко-сумок зібрали волонтери Хмельницької організації захисту тварин «Врятуй життя», розповіла Валентина Полякова, членкиня цієї організації. Жінка, каже, займається благодійністю більше 10 років. Екоторби реалізують з серпня цього року. За кошти від продажу придбали машинку для стрижки тварин та 4 мішки корму. Гроші, що залишились, витратять на харчування та лікування тварин. Вже рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн, я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. 7 серпня ми запустили, я назвала, чогось мені так сподобалось, еко-сейфбек. Тобто ти це як несе, як можна сказати, зберігає природу і допомагає тваринам. Хто ще долучився до благодійності та скільки екоторб вдалося продати за місяць, знає Анастасія Збродова. Подробиці вона розповість у випуску новин о 17-й. Творчий бенефіс заслуженої артистки України Фатіми Чергіндзії відбудеться у Хмельницькій обласній філармонії. У супроводі академічного симфонічного оркестру звучатимуть арії та дуети з творів Джакомо Пучіні, Джоакімо Росіні, Джузеппе Верді та неополітанські пісні, розповідає Фатіма Чергіндзія. Концерт називається «Я люблю тебе, опера, ти моє життя». І тому в програмі будуть арії та дуети з західноєвропейських композиторів, українська опера і неаполітанські пісні. Дуети і сольні номери буде виконувати лауреат всеукраїнських конкурсів Дмитро Фищенко. Тенор, соліст Київського муніципального театру опери та балету для дітей та юнацтва Дмитро Фищенко разом з Фатімою Чергіндзією виконував партії в опері «Запорожець за Дунаєм». Каже, програма концерту різноманітна. Будуть звучати зіркові дуети з опери «Богема» Джакомо Пучіні. Це фінальний дует першої дії. Будуть звучати арія Рудольфа, арія Мімі. Будуть звучати зіркові, так я вважаю, вони дуже популярні арії з опери «Травіата». Родзинкою цієї програми є сама пані Фатіма, яка чудово співає, має чудову школу, чудовий красивий тембр. І вже заради цього треба йти на цей творчий вечір. Від сьогодні у Хмельницькому та області очікується зниження температури повітря. Місцями можливий дощ з грозою, розповідає провідний синоптик сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру гідрометеорології Валентина Василькова. Атмосферний фронт, що перемістився з Західної Європи, приніс довгоочікуване послаблення спеки. Найближчої доби, 4 вересня, чекаємо подальше, що зниження температури повітря вночі по області до 10-15, в обласному центрі до 11-13 градусів. День температура повітря становитиме по області від 19 до 24, в обласному центрі 22-24 градуси. Пройдуть короткочасні дощі подекуди з грозами, при цьому буде помірний північно-західний вітер. Надалі, до кінця тижня, збережеться суха погода. Лише в день 6 та 8 вересня є ймовірність окремих короткочасних дощів. Температурний фон залишатиметься в межах кліматичної норми. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться менш ніж за півгодини. Побачимось!